Ти з нами? Під таким гаслом бійці легендарної 3-ї окремої штурмової бригади подорожують Україною, аби розказати людям історію заснування підрозділу та переваги приєднання. Інформаційний тур унікальний. Вперше реалізували таку ініціативу. Дійшла черга й до Ужгорода. У нас є велика повага до форми, до нашого, нашої символіки. Наш шеврон неможливо купити, придбати в магазині. Його треба заслужити. І це є також великою особливістю. Шеврон кольору олива, зелений шеврон, можна отримати лише після того, коли ти провів перший бій. І це урочисто, перед шикуванням особового складу, командир урочисто вручає такий шеврон. Тому ми є абсолютно іншими, ми є армією нового гатунку. Ми, нове покоління, пропонуємо всім, щоб мали альтернативу. І приходили якраз в той підрозділ, де тебе навчать абсолютно всьому. І в нас кожен боєць є універсальним. Ми нікого не агітуємо. Ми в першу чергу пишаємося нашою бригадою, нашим рухом, нашою ідеологією і нашим побратимством. Бо в нас велика-велика родина, котра завжди стоїть на засадах підтримання один одного при любих обставинах. Про свій шлях розповідає один з бійців з позивним «Тренер». Каже, має за честь бути побратимом легендарної бригади. З перших днів повномасштабного наступу я був волонтером і допомагав саме цьому підрозділу, в моїй першій штурмовій роті. Далі вже прийняв рішення восени долучитися до самого підрозділу. Прийшов навчання, здобув першу військову спеціальність – це стрілець. Далі закінчив курси водія-механіка М113, потім став кулеметником, командиром штурмового відділення, далі заступником командира штурмового взводу. Були контузії, були поранення, лікування, відновлення, знову повернення в підрозділ. Кулеметник з позивним «Лофт» у 3-й штурмовій бригаді від початку повномасштабного вторгнення. І цим дуже пишається. Каже, аби приєднатися до підрозділу, достатньо бути патріотом. Решта – все вишкіл і навчання. До нас приєднатися можна через тестовий тиждень, який проводиться в нашому рекрутинговому центрі в Києві. І ми запрошуємо всіх бажаючих не вагатися, прийти і випробувати себе. У нас є багато тренажерів і є можливість знайти свій шлях і свою спеціальність військову. Навіть ту, про яку ви і не мріяли, і не думали. Я ніколи не думав, що я стану кулеметником і навіть у сні не бачив себе військовим, воїном. Перемога любить підготовку, процитував римлян інструктор бригади з позивним «Студент», який до поранення був кулеметником. Каже, 85% часу бійці тренуються, аби бути готовим до виконання завдань будь-якої складності. Кожний цивільний, хто має бажання себе не тільки просто вступити, а хоча б випробувати, тому що треба мати розуміння, що для того, щоб потрапити в 3-ю окрему штурмову бригаду, ми як націоналісти, ми вимогливе товариство, да? І треба спочатку зрозуміти, чи ми маємо одну ідеологію, чи ми маємо одне розуміння. Да? І, ну, так, він сказав, що треба бути патріотами, треба просто любити свою Україну та розуміти, наскільки воно важливо для тебе. Тактична медицина, вогнева підготовка на імітованих позиціях та в окопах, тестувальні штурми, мінно-вибухова справа, керування безпілотниками, зв'язок. Такі заняття протягом тестового тижня проведуть фахівці бригади. Скористатися можна всім старше 18 років безкоштовно. Не тільки цивільним, а й військовим, які прагнуть змінити підрозділ. Просто зібрати рюкзак з речами, тому що як проживання, як триразове харчування, так і тренування з професійними інструкторами бойовими 3-ї штурмової бригади проводиться в місті Києві. І себто цей тиждень дуже він буде цікавий та насищений. Да? Буде початок, як в нас заплановано по розпорядку, в 7:30 ранку прокидаються, читають молитву українського націоналіста і далі за розпорядком. Тому що ця молитва для нас дуже важлива, з неї починається наш ранок, під неї їдуть хлопці на боячку. Тощо. У будь-який момент вишкіл можна за бажанням припинити. Це для того, аби людина для себе могла зрозуміти, а вже потім приймати рішення приєднатися до бригади, яку спеціальність здобувати або ж ні. Більше інформації для добровольців на офіційному сайті 3-ї окремої штурмової бригади.